Я всіх вітаю. Сьогодні приїхав до моря, і моя ціль сьогодні – я хочу половити ставрідку та саргана. Для саргана я взяв пількера різних типів та самодури, які я сам в'яжу, буду на ставрідку використовувати. То може залітати інша рибка теж. У мене сьогодні тільки один спінінг – це агєра, і катушка також агєра у мене – 2500 і шнурок 0,6 сабір. Палочка 4,18 у тесті і у рості 2,28. Я щось взяло на самодурчики. Грідосик, мабуть. Перша наша рибка – це невеличка ставрідка, невеликих розмірів. Вони бувають досить приємного розміру, але це невелика. Трішки покидав самодур, зараз переходжу на великого пількера. Це як такі маленькі плюсинки. Тройнічки я використовую 14-го номеру, більше вважаю не потрібно, тому що щоб не багрився. Вон, гнався прямо, о, тащився. Прямо тут взяв. Да. Рідко на пільки. Да, это самое. Просто... Проводка при ловлі на пількер може бути різною, але це у верхніх шварах води просто рівномірний, або дуже сильний, або повільний, або з паузами твічинг. А це поверху ходить кіфалька. Невелика, але не маленька. Основні ваги, які використовують, від 10 грам до 15. Можна ставити і менше, від 3 грам під корочки. І більше, там, коли шторм, можна ставити 18-20 грам. Селёдка, по-моему, или это, или лупарь. Поки що клює сарган невеликого розміру, але маю надію, що підійде і трішки більший сарган. Ровно йде. Із цікавого, весь сарган сьогодні бере у клюв, досить обережно, можна гарно відпускати його, не травмуючи. Так.
пам'ятаю цього підкірочка, який я робив, на каналі було відео. Час його обридити. В минулому році я цей підкір ним зміг розловити, а у цьому прям нормально так три сарганчики підряд. Травички начепляв. Ті підкірочки, на які я вже спіймав рибку, одну, дві, три, я ставлю у коробку і перебираю далі, щоб розуміти, що клює, на що клює, на що не клює, який гарно працює, який не працює зовсім. Наступний. Перебираю я різні підкіри і зараз от поставлю кастмастер. Хочу спробувати на нього половити. Кастмастер. Ключик. Дев'яносто процентів улову у мене сьогодні йде назад у море, тому що ну дуже маленький сарганчик. Все одно саме кобра. Якщо б ще 15 грамова, то я вам показую підкірочки, на які гарно клювало, або клювало просто. А ось, бачите, багато перепробував і нічого не було. Зразу. Погода трішки змінилась, мабуть, течія в іншу сторону. Фіріна пішла, кефаль пішла і риба не клює. Це кабан, мабуть. Видає, спінінг було таке, що. Чого? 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 Чого це що таке? Это ставрида, прикинь, кинь ее. Зараз всі трішки хочу покидати самодур і буду скоро збиратись. Це самодури, на які я ловлю.
рибочок щось взяло. Проблема в тому, що ставрідка клює дуже далеко, і поки я дотягую от з тої ленти, дотягую до пірсу, вона часто спадає. Залишається там одна, максимум дві. Маленьких оселечків я не беру, тому що вони досить непогано ростуть, і от інколи попадається і більше ладоні, така нормальна сільодочка грам на 200. Ось чому я беру саргана щипцями, бачите, скільки вузьки на ньому. Це по ітогу, що я спіймав. Це тільки, мабуть, 10% всього улову. На цьому буду завершувати свою рибалку, буду складатись. Народу дуже-дуже багато сьогодні було на пірсі, став з краєчку, але нормально так половив. Кому сподобалось відео, підписуємось на канал, ставимо пальці догори і до скорої зустрічі. Всім пока!